Півроку тому веломандрівник з Хмельницького Сергій Толстіхін у Гораївці поруч із туристичною Бакотою на Дністрі купив стару глиняну хату та разом із сім'єю облаштовує тут садибу для зеленого туризму. Ми з Юлією відвідали 31 країну на велосипедах, і мандруючи по Європі, ми, власне, часто зупинялися в таких зелених садибах. Оскільки ми працювали з Староушицькою громадою, робили для них туристичний маршрут «Легенди Понизя», то ми, не буду встидатися цього слова, закохалися в цю землю. Ми тут були не один раз, і коли я знав, що тут хати можна купити за відносно невеликі кошти, то ми з Юлею порадилися, що давай це зробимо. Сергій каже, що нині у хаті можуть розміститися до 7 осіб. Вважає, що однієї садиби замало для цієї місцини, бо є що показати туристам. У планах облаштувати зону для кемпінгу та співпраця із місцевими жителями. Ми зараз хочемо створити такий комплексний цілісний продукт, щоб турист міг приїхати і він чітко знав, що можна подивитися. Ми зараз працюємо, щоб створити такий кулінарний кошик, так? Де будуть представлені місцеві смаколики, мед, там ми зараз робимо такі міні-хамони дичі, то щоб все було представлено і можна було з собою купити. Ну і, звісно, працюємо над тим, щоб збільшити кількість ліжкомісць. Тобто на даний момент ліжкомісць в районі 300, ну а попит реально декілька тисяч щодня є. У 2020 році Бакота посіла перше місце серед туристичних місць України за результатами пошукових запитів Google, говорить організатор мистецького простору в Гораївці Андрій Зоїн. Додає, популярна серед туристів місцина має недостатньо облаштованої території, де приїжджі могли зупинитись. Так і з'явилась ідея створення мистецького простору та хостелу. За допомогою митців і мистецтва привернути увагу, розрекламувати це місце. Бакота сама унікальна як за кліматом своїм, так і тут є печерний скельний монастир. Ну і плюс люди, які сюди приїжджають, тут все ж таки немає умов. Тобто вони їдуть сюди не за умовами, а їдуть, тому що тут є якась енергетика, да, в повітрі. Днями тут відбувся мистецький пленер, на який приїхали художники та митці зі всієї України. На згадку про себе залишили роботи, які створили, будучи на Бакоті. Ними і прикрасили майбутній мистецький простір, додає Андрій Зоїн. Жителька села Гораївка каже, у школі, де нині створюють мистецький простір, працювала 34 роки та ділиться враженнями після мистецького пленера. Так, хотіла, щоб школа ожила. Тепер от коли я почула, бачу, люди працюють, організовуються, ми зраділи цьому. Тут дуже багато повертаються діток і сім'ями і кажуть, ми б зупинилися. І вас тут можливо. Я кажу, ну можливо, ми зробимо. І от, слава Богу, помаленьку вже ми це відчуваємо. За словами Андрія Зоїна, будівлі школи, яку трансформують під майстерні та виставкові зали, близько 40 років. В іншому корпусі школи, якому 100 років, облаштовують хостел. Тут вже частково переобладнали колишні аудиторії, встановили рукомийники та туалети. Ремонт робитимуть власними силами з залученням волонтерів, додає організатор. Гроші збирали онлайн. Ми очікуємо гроші від спільнокошту. Ми там зібрали 100 тисяч, і коли нам їх дадуть, ми почнемо робити тут якийсь певний ремонт. Фонд відродження має нам подвоїти суму, грубо кажучи, десь от 200 буде. Звичайно, їх недостатньо, тому що для того, щоб повністю привести це приміщення в порядок, треба декілька мільйонів. Але немає сенсу приводити це приміщення повністю в порядок. Головне, щоб воно мало якийсь вигляд, була вода 220 і там каналізація. І, в принципі, решту ми будемо робити поступово. Завершити ремонт планують у серпні, говорить Андрій Зоїн. Село Гораївка для розвитку зеленого туризму обрали через місце розташування, пояснює голова Староушицької тергромади Анатолій Тимчук. Та додає, яку користь це може принести громаді. Село Гораївка, воно знаходиться найближче до Дністра і найближче до всім відомої Бакоти. Це популяризація нас як громади, як нашого села Гораївки, Дністра, Бакоти. Ті митці, художники, які проводили час, вони створили кілька гарних об'єктів. Звичайно, що вони витрачають якісь певні кошти, залишають в наших магазинах, у місцевих жителів закупляють якісь продукти. Я вважаю, що це теж велика користь для, в цілому, для економіки села і для економіки нашої громади. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.